Українці – незвичайні люди. Боротьба за свободу у нас у крові. Крізь сльози та ворожі обстріли. Щоб ви розуміли, я йду, а баба козу доє. Іде обстріл, вона козу доє. Бійці, волонтери, містяни об'єднались в скрутну годину. Що буде, коли буде перемога? Я не знаю, я плакати буду. От такими сльозами. Вітер починає новий проєкт, покликаний розповісти про людей, які наближають перемогу у війні з Росією. Це в першу чергу військові, волонтери і кожен, хто не лишився осторонь. Перший випуск вийде на каналі уже наступного тижня. Контент можна буде переглянути на всіх діджитал-платформах телеканалу і агенції CBN.